І знову добрий день. В зв'язку з подіями в Україні доводиться купувати більшості телефони, щоб були захист IP68, IP69, тим паче BV9600 за 140 доларів. Це, в принципі, в копійки. Тим паче, що коли купувати на офіційному, то там ціна десь із 200 доларів чи 250 буде. У нас MTK-P70 йде. Оплата за допомогою телефону, є 4 ГБ оперативки, 64 із постійний, екранчик 6,21, супер AMOLED. Вскривала, звісно, його митниця. Дякую, що ви втурбуєтесь за нас, щоб ми нічого, скажімо так, лишнього не купили. Знаєте, мене що здивувало. Я списався з китайцем спочатку, ну, з іншого з аккаунту, бо бачите, в чому прикол. У мене є 4 аккаунти, і я спитався в нього, говорю, це телефон БУшка? А він каже, ні, це 100% новий і заблокував аккаунт. Тому, знаєте, трошечки запитання. Вперше, що ми всі побачимо, сподіваюся, що ви побачите, упаковка чистюсінька йде, BQ йде, ну, по пам'яті в мене був BV9600E, там в пам'яті трошечки більше, все окей, вказується імей. В принципі, знаєте, хотілося б до чогось випримхатися, ні. Єдине, по пам'яті BQ впише іще специфікації його, але це вже, знаєте, таке, я вже примахуюсь, з тих пір вже щось змінилося. А ось, комплектації йде, USB-C є, сподіваюся, на мікро-USB. Да, ви прикиньте, і така штука колись в комплекті вкидалася. У нас в комплекті є ще, пишеться BlackView, живлення іде в 5 і 2 ампера. Ну, скажімо так, знаєте, з теперішніми телефонами, що ми звикли, то це вже трошки дивиться смішно навіть. Звісно, із мікро-USB-C, Type-C, по-правильному сказати буде, бо ж примахається, як у нас всі вміють, у нас є пімпочка, і 100% оця пімпочка іде некомплектна. Іде, я сподіваюся, що всі знають, вона біла іде, де вказується BlackView. Тут вже щось не так. Але мене більшості цікавить сам телефон, ніж, знаєте, все інше. Вставочки із металу, все окей, сканер із боку, у нас є кнопочка включення, от єдина дебільна ідея їхня, знаєте, окремо сканер, окремо кнопка включення, окремо кнопки гучності. Зробіть включення із сканером і було б комфортно, ідеально в 3,5. Так, тут сім карти вставляються до додаткова кнопочка, хтось для мене пише, USB-C, мікрофон. Тут є, вчіпляєте шнурка, у нас є дві камери, додаткові мікрофони. В принципі, знаєте, вперше, що ти бачиш, ну, і здається, що все класно, не знаю. Ну, хотілося б до чогось примахатися, але поки що все окей. Тоді спробуємо, що включаємо його. А ось включиться з першої попитки. Ну і плівку, звісно, я ніколи, оскільки я не пробував, в мене... Ну, знаєте, от є в людей от руки із одного із місця, от я от точно от звідти. В мене все не так іде, як у людей. Включився, от знаєте, в чому плюс в P70-й, він, в принципі, включається і спрацьовує досить швидко. До речі, впишемо на Vivo V23, як і 4K, це так, для інформації, щоб спустили. Пускаємо шторочку, стандартна локація включена, у нас є функція оплати за допомогою в телефонах, тут в претензії 0, але спочатку, що ми включаємо, сюди ні, System Language є, включаємо мови і шукаємо українську, звісно, да? Тож ми із України, в тому шукаємо українська, є українська, коли є українська, я їм ставлю в 5 і в. Коли її немає, то тоді буде 2. Окей, включили українську, потім взяли такі в пальчиками обережника, опа, стянули і включилась у нас, включається вже мова. В чому прикол, екран 6,21 іде, щелкай, я сподіваюся, що всі побачили, краще в телефоні звук виключу, щоб ніхто не штурмував, ну от, щоб ви побачили.
Чим в телефоні є, тоді точно в телефоні в технології використовується AMOLED. Тут би вже, знаєте, хотілося б примахатися, але за ті кошти, скільки він коштує, $140, це дійсно взагалі для такого в телефона, по факту, копійки. Я скільки купував їх, я вам, ну, в дійсності, я знаю. Що у нас із прикольних штук є? Звісно, оплата за допомогою телефона, у нас є вдруг, у нас там підключення до хромбуку. Я не знаю взагалі для чого це. Єдине, чим я більшості використовую, це оплата телефону і плюс підключення до телевізора, щоб інколи, ну, так в житті виходить. З додатками. В чому плюс, що лишнього нічого ми тут не побачимо по акумулятору. Включається економія акумулятора, тут є і супер економія акумулятора, і, скажімо так, в теорії буде вистачати на дуже довго. У мене був 9600i, то вистачало на 2 дні, при тому, що там я там, ну, дійсно їм, знаєте, використовував поповні. В чому плюс, що у нас є така штука, і змінюємо в картинку. І захотілося, щоб, ну, цікавіше було, але по факту, от я не знаю, чи камера покаже, але вживу ви, я не думаю, що щось побачите. По екрану. В теорії включаємо по мінімуму і буде чорний. І фіг він чорний. Я сподіваюся, ви побачили. Вибачте за мій іспанський, але я кажу, як воно, ну, що в дійсності є. Автоматичне змінення яскравості. Оце вже штука цікавіша, тоді включається, щоб ми побачили екран, як воно вживу йде. Що у нас ще цікаво? Змінюється автообертання екрана. В чому плюс? В телефоні є LED-індикатор. Це класна штука, інколи показує, що це. Захотіли, заховали чолку. Ну, я не знаю, ну, знаєте, ну, так заховати її, то це вже більше знущання із телефону. Краще нехай чолка буде. Он Vivo 23 є чолка і дивиться, в принципі, і стильно, і гарно, і тим паче вона із толком іде, із двома із камерами, в тому в претензії от нуль. Є. Що із цікавого у нас є, звісно, включаємо в керування жестами. Оце я дуже люблю. Єдине, тільки щоб аби воно в комфортно було. Хейден індикатор. Ох, мій іспанський, щоб я його трошки знав. Ну, я впекалось по поводу іспанського, але все таке діло, знаєте, раді Бога. Так, включаємо знову. Кричить він по гучності, все окей, вібрація увімкнена, єдине, що ви змінити її не зможете. І звуки під час дотику, і вібрація під час дотику. От я торкаюся, я її, от, ну, в телефоні відчувається, але дуже слабенько. Знаєте, після останніх телефонів, що ми звикли вже із якісних, я тут вже ви її не відчуваєте. 64 ГБ використовується 799. Це для інформації, щоб в курсі були. Це спеціально показую ці циферки. Із пам'яті у нас є 4 ГБ, і що є автоматичне вчислення в пам'яті. Я не знаю, краще в цю штуку не включати, бо це, знаєте, це ще гірше буде. Є в керування одною рукою, в тим паче цю функцію, я не знаю, для кого вона є, але це і така штука. Є от класна штука включити, щоб йшло в керування додатковою кнопочкою. Тут ми включаємо, от щоб у нас йшло таке цікаве в телефоні. А фонарик де? User Hit. Годинник звуку запустити. Ну, в калькулятор буде, от придумаємо, що ми із Росії і рахувати не вміємо. Опа, включили, і калькулятор що? Не включився, да? І таке буває, опа, а так включили. Є, і включився в калькулятор. Ну, вже цікавіше і стало, ну, не знаю, вдруг, знаєте, для когось буде комфортніше. У нас є в
стемпери. Це піднімаєте в телефон для втиші, там ці всі функції, і в тому, що в телефон український, звісно, із перекладом трошки все гірше йде. В 3-point entry в камера, в 3 в пальці скріншот робиться. Я не знаю, для кого це треба, в double tap втулок блокування екрана. Ну, скажімо так, от є ті штуки, знаєте, я не знаю, хто їх використовує, але є і таке. SOS. Це вже коли будуть бити, в принципі, ну, ви не тільки от зможете кинути телефоном за компанію, ще ви вкласнете якусь в кнопку, і там і скинеться в контакти, і де б'ють вас, і в тому будуть шукати, в тоді спокійніше і вже, скажімо так, в краще. Додатковий пункт є, що в DuraSpeed. Звісно, всі використовують, я так і не зрозумів для чого, але воно в телефонах є. Блокування. Тут вже мені стає все цікавіше. Блокування екрану. Екрану розблокувати секунду. І давайте для цікавості включаємо відбиток. Давайте відбиток в пальця плюс ключ. Так, є. Стандартний виберемо. Так, є. Так, є. Окей, показувати сповіщення і вторкаємось. Ну, от дійсно по пам'яті в 9600i, то він дійсно класний був, там взагалі претензій ні. Єдине мені цікаво, а є ще сканування обличчя чи ні? Налаштування заблокованого екрану? Ні. Ні. Торкаємось і включається. Знову. Торкаємось, включається. Ну, включається і спрацьовується. Єдине, щоб, знаєте, додатково було б ще обличчя, то я так думаю, було б цікавіше, але враховуючи слабенькі в камери, то, знаєте, в диво не чекайте від цього телефону. Облікові записи, я сподіваюся, що всі і так в курсі, для чого це. У нас є ще одна штука. Цифровий відбиток. Це в чому... Дуже класна штука, ви от можете включити ті задачі на сканер. Тобто в повернення до екрану, щоб не торкатися екрану, а включати якісь функції за допомогою сканера. Штука дійсно цікава, але тільки при умові, що воно зроблено все з розуму. В перформанс моді. Я сподіваюся, що це в курсі, що, до чого це переводиться режим производительності. Я би хотів би сказати на українській, але дійсно не знаю, як це слово переводиться. Краще по опиту цю штуку от не включати, бо знаєте, в Helio P70 це не той в телефон, ну, не такий в процесор, щоб включати в ту функцію. Він, по-перше, і гріться буде, це 100%. Глянемо, що з інтернетом. У нас є 5-герцовий? Є. Ну, вже диво, що є. В клавіатура Google, до речі. Так. Всі побачили чи ні? Кому цікаво, то скину спеціально, щоб в курсі було. Мені, знаєте, що цікаво? А що у нас там із прошивкою? Скинути розумне копіювання. О. Включаємо і глянемо оновлення. І пишеться у вас встановлена останнє. Хлопці, ви коли взагалі вдивилися за тими телефонами, що у вас є? 4 ГБ пам'яті, 64 з постійні, основна камера 16 і 8, селфі іде. Окей, тут ми все побачили. Для цього діла у нас є що? Кінжальчик, щоб побачити, знаєте, і... Яка тут класна в камера? Ну, знаєте, із режимом дитячий чи ігровим, то я би в P70. Ні, ну в принципі, от, знаєте, кому скучно, спробуйте поіграйтесь. В компаси там і всякі ці плюшки, я не знаю, вдруг для когось це актуально, але в телефоні така штука є. Так, включаємо 16 пікселів. Є. Що у нас є? Антиструс, окей, ZSD, я не знаю, що це, локацію виключаємо, бо у нас, знаєте, тільки ти її включаєш, то прилетає щось-небудь, то краще виключати. Ну, я вам скажу, що, знаєте, вперше
б'юті. Хто дуже страшний, то буде класно. В боке. Ну, в боке би хотілося б чимось включити, але я дивлюся, воно тут штучно йде. От я взяв Q5 і дивіться, яке тут боке йде. Ну, сподіваюсь, по упакуванню всі побачили, що в боке тут, знаєте, більше для галочки йде. Тобто в камера йде по факту у нас єдина, а друга це так, знаєте, зроблена для вкрасти. Зйомка в темряві по опиту в тим паче. Чорно-біла зйомка, я сподіваюся, що всі так знають. В прошках, хто з прямими з руками, то в принципі тут ви покрутите і щось зробите цікаве. От для мене більше цікавіше, що у нас із відео йде. У нас є цифрова стабілізація і якість Full HD. Хоча, в принципі, знаєте, з таким процесором повинна була бути 4К по факту. По факту я би сподівався, ну включаємо. І знову добрий день, ви на каналі Zaikas Gadgets, або якось там, ну всі так в курсі, в картинка, я не знаю, в повне дно, але це таке є. Мене, в чого показую, мене більше цікавить звук. Як він впише звук? Ви на каналі Zaikas Gadgets, або якось там, ну всі так в курсі, в картинка, я не знаю, в повне дно, але це таке. Добрий день, ми на каналі. Ні, знаєте, тут би хотілося і примахатися, але знімає він ще плюс-мінус. По фото взагалі йде от деталізація, щоб ви побачили. Десь я зробив звичайне зображення. От ще раз кінжал. От просто, щоб ви в курсі були, що би я хотів сказати. Знімає він непогано. І по відео, і по фото. Єдине, що я дуже сумніваюся, що це телефон є от новий, бо якось він ну знаєте, от не схожий він от на новий телефон, а в тим паче за ті кошти, за в котрі я його вкупив. Тепер окей, трошки в сторону пішов. Включаємо селфі. У нас є, я все-таки прибрався трошки в себе. У нас є ще антиструс включається, 8 пікселів 4 до 3. Ну, вже чим 16, знаєте, в поганих, то хай лучше із 8-кою. Знак є, локацію виключаємо, щоб не прилетіло нічого. Так, включаємо б'юті. Є, включаємо моно. І дивимось всі. Чорно-біло, в принципі, дивиться дуже цікаво і прикольно. Я дійсно взагалі обожнюю картинки в чорно-білому. Це б'юті, це хто страшний, що я казав, що допомагає. От для дівчат то взагалі актуально буде. І ти в дійсності, коли ти втомлений, ти вкалував цілий тиждень і в неділю, ні, щоб поспати, ти впишеш ще відео для людей. Якось так. В принципі, тут все окей. По камерам на 4 ставлю 100% йому. Єдине, що мені цікаво, що у нас із відео. Стабілізація включається, якість HD всього на всьому. А чому? Я не знаю, знаєте, із таким із процесором в теорії повинна крутіша камера бути. І знову всім привіт, ви на каналі Zaikas Gadgets, спеціально, щоб ви побачили, що у нас із картинкою, і знову дитяче взуття. Так, воно нікуди не ділося, дружина поки за кордоном. Ви на каналі Zaikas Gadgets, спеціально, щоб ви побачили, що у нас із картинкою, і знову дитяче взуття. Знову всім привіт, вони... Знаєте, оскільки дивлюся, в чогось всі процесори MTK от роблять в картинку в червоною. По фото ще окей, в плюс-мінус, і відео трошечки, в принципі, в проблеми. В плані всього іншого, дизайну, включення, там, все включається і спрацьовується, ну, класно. Я, знаєте, спочатку, ну, думав до чогось примахатися, але, в принципі, все окей.
Поки що, я не знаю. Спробую ще вдома, ну, перевірю все, всі інші там, чи кабель включається, спрацьовує, чи все інше. Але, в принципі, знаєте, за $140 телефони з захистами всім повністю, по камерам плюс-мінус, він, в принципі, цікавенький йде. Так є в конкуренти, у нього тепер є F-150, в принципі, але там з гіршим процесором. Але тут ви вже і в ігри пограєте, в комбінований слот, я сподіваюся, що всі його побачили, в тому я не акцентував і не висовував його. В принципі, в телефон цікавенький, тим паче із такої технології екрану. Єдине, що, знаєте, от добуває, для чого в такий екран, коли от немає функції, завжди вимкнений дисплей. Сенс і взагалі в цієї функції, і що в плівку, звісно, я здав. Всім гарного дня, слава Україні!